20-ту річницю революції на граніті відзначили у Коломиї. Міська організація політичної партії «Фронт змін» з цієї нагоди провела у центрі Коломиї на площі перед музеєм писанкового розпису перформанс із фотовиставкою світлин 20-літньої давності. Станьте з колін, українці, на повний зріст. Голодування студентів на площі Жовтневої революції, теперішній Майдан Незалежності та масові акції протестів у Києві, провідну роль у яких відіграли студенти та учні технікумів і ПТУ, тривали з 2 жовтня до 17 жовтня 1990 року. Влада змушена була задовольнити вимоги протестувальників. Тоді молодь вимагала перевиборів Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі. Недопущення підписання нового союзного договору, проходження військової служби юнаками-українцями на території України та відставки голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола, націоналізації майна Компартії України та ВЛКСМ. Мета акції – донести до людей, що 20 років тому відбулася революція, революція на граніті. Це був поштовх до нашої незалежності, до суверенітету України, тому що після 17 жовтня буквально 9 місяців по тому проголосили незалежність України. Молоді активісти «Фронту змін» під звуки пісень того часу привертали увагу перехожих коломиян, розповідаючи, що саме молодь у буремні 90-ті змінила майбутнє України. Тоді молодь змінила майбутнє України, і зараз ми маємо незалежну Україну. 31 жовтня – це також шанс змінити Україну, вважають ініціатори акції. «Фронт змін», який висунув кандидата на посаду міського голови Любомира Глушкова. Зміни майбутнє!